Слухай, а ти ж знаєш, що ми нещодавно готували страви з баранини? Щоб не повторитися, щоб не було знов такої самої страви. Повірте, такого ви точно не коштували. Ця страва стане для вас і для вас справжнім відкриттям. Мені навіть цікаво, як це буде баранина з кришкою, потім що це буде взриватися. Огонь, факер-шоу. Що це буде взагалі? Це такого буде шикарно. Такого ще не бачила Україна. Для приготування баранини під кришкою вам знадобиться баранячі гомілки на кістці, яйця, борошно, кефір, сметана, лимон, морква, цибуля, чесник, перець чилі червоний та зелений, лавровий лист, духмяний перець горошком, кінза, олія, гранатовий сік, коньяк, гірчиця діжонська в зернах, чорний мелений перець, цукор та сіль. Замаринуємо баранину у кефірному маринаді. Він пом'якшить м'ясо. Ігорьочик, скажи чесно, вона не буде пахнути бараниною? Ні, вона не буде пахнути бараниною, тому що ми використовуємо два маринади. Один маринад для пом'якшення, а другий маринад, щоб вбити запах баранини. А ще дуже важливо вміти правильно обирати м'ясо, щоб воно не мало цього неприємного у стравах аромату. Ну, спокій, і як ладно. Це робити, я розповідала, коли ми готували 10 страв з баранини. Все, успокоїли, друзі, готуємо. Отже, беремо велику миску. Виливаємо 2 склянки кефіру. Надійко, а ти натирай цедру одного лимона. Беру. І додавай в миску. А ти, Дмитро, очисть 2 цибулини і розріж їх на 8 рівних частин. Ну, кефір. І також додавай до кефіру. А я беру 15 гілочок кінзи, відриваю листя, ріжу дрібно і також додаю до кефіру. Додавай 4 лаврових листка. 5 штук духмяного перцю горошком. Даю перець. І 2 столові ложки олії. А також потрібно додати 4 зубчики чеснока, почистити і розчавити їх. Оце ж прихильниці на твоїх концертах, напевно, і у соціальних мережах пишуть з пропозиціями якимось до тебе. Найнезвичніша пропозиція. Це все случилось вчора, Надя. Вони дивляться твою передачу, все буде добре. Так. Нашу передачу. Угу, і ми даємо правильні совіти. Так. Ну от, все, попав я. Оце ж прихильниці на твоїх концертах, напевно, і у соціальних мережах пишуть з пропозиціями якимось до тебе. Найнезвичніша пропозиція. Це все случилось вчора, Надя. Вони дивляться твою передачу, все буде добре. Так. Нашу передачу. Угу, і ми даємо правильні совіти. Так. Ну от, все. Попал я на правильный совет. Идет девушка, а я иду, подхожу к дому. Так. Она остолбенела. Это вы, Дима Калиденко. Ну так. И говорит, а что вы делаете? Я говорю, ну я иду. Вы занят? Я говорю, ну да, я немножко занят. А я часто смотрю ваши передачи. Все будет добре. Так. Может быть, мы с вами пойдем выпьем кофе, чай, капучино? Непоганый вариант. Слушай, ну я говорю, ну прошу прощения, но я немножко занят. Она говорит, может быть, я вам дам свой мобильный телефон? Это ж ты научила. А у меня сразу так, пиу, Надя Матвеева. Хватит сидеть сложа руки. Пора проявлять инициативу и делать первый шаг самой. А чтобы не огорчиться в результате отказа, прислушайтесь к советам моих сегодняшних гостей. Молодец, дотримуется порад. Слушай, правильно. Я взял у нее мобильный телефон, пообещал позвонить, еще не позвонил. Так зроби. Я думаю. Якщо це наша глядачка, маєш сходити. Я скажу. Це завдання таке. Маринад готовий. Беремо 6 баранячих гомілок, кладемо гомілки в маринад, товстою частиною донизу, кістками догори, і залишаємо їх маринуватися на 1 годину. Отже, 1 година минула. Гомілки вже достатньо часу промаринувалися. Ми можемо приступати до приготування гранатового маринаду. Беремо ще 1 велику миску. Наливаємо в неї 1 склянку гранатового соку. Який дуже пасує баранині. Беремо лимон і розрізаємо його повздовж на 8 долюк. Додавайте 5 столових ложок олії, 1 чайну ложку солі, стільки чорного меленого перцю, 3 столові ложки діжонської гірчиці в зернах і куди ж без чеснока. Куди?
потрібно 2 зубчики чесника, почистити і розчавити їх. А також ми беремо 1 перець чілі, червоний, вичищаємо зернятка. Я дрібно нарізаю, діставай м'ясо і просушуй паперовими рушниками. Викладаємо в маринад. У суда, да? Так. І робимо то, що Діма любить робити, масаж. У мене недавно був концерт, і мені подарили от таку охапку колбаси. Президентская, московская, потом сервелат, украинская, еще драгобыцкая. Очень много вариантов. Уяви, какие голодные очи у тебя были, что люди подумали, что тебе колбаса. Вместо букета мне принесли колбасу. И я подарил всем, артистам балета, администраторам, директорам. И пообещал же Ирине Билык. И, значит, в соцсетях выставил фотографию, я там с колбасой напишу, что Билочке тоже отдам. И сыну подарил, и своей хозяйке квартиры подарил. Звонит Билык ровно через полчаса. Калидеша, где колбаса? А я говорю, ты где? Она говорит, я возле твоего дома. Мать примчалась за колбасой, так я вынес ее 4 палочки, подарила. Она была счастлива, отправилась в тур. Ой, с моей колбасой. Боже, как смешно. Да. Гомілка в маринаді, їй маринуватися 40 хвилин, а ми поки що займемось тістом. Іноді буває, що дуже важливо дотримуватись точної кількості інгредієнтів. В такому випадку в мене під рукою завжди є ваги, навіть на дачі. Ось, Надійко, тримай. О, дякую. А що ми будемо важити? Так, як ми робимо тісто, відміряємо борошно. Потрібно 480 грамів. О, якраз 480 грамів, як треба. Сатурн, для дому на довгі роки. Дмитро, роби в борошні лунку. Додаємо в лунку склянку сметани. Додаємо 2 столові ложки олії, пів чайної ложки солі, 1 столову ложку цукру. Також вбиваємо 2 яйця. Переходимо на руки і вимішуємо тісто, поки воно не почне відставати від рук. Ось так. Тісто я вже вимісив. Ось бачите, воно від рук відстає, стало еластичним. Накриваємо його плівкою. І відкладаємо на 40 хвилин. Гомілкам залишилося маринуватися ще 30 хвилин. Минуло 30 хвилин. Настав час підготувати все, щоб можна було смажити гомілки. Ми ставимо на мангал пательню чугунну 28 см в діаметрі. Наливаємо 5 столових ложок олії. А поки розігрівається сковорідка, ми підготуємо овочі. А які є? Беремо моркву 3 штуки, чистимо і різьмо брусочками 10 см завдовжки. З товщиною приблизно 0,5 см. Надійко, ти бери 3 перчика зелених чілі, розрізай повздовж навпіл і просто прибери насіння. А я поки дістаю гомілки з маринаду і просушу їх паперовими рушниками. До речі, маринад не виливаємо, він нам ще знадобиться. Слухай, ну такий маринад виливати. Сковорідка вже розігрілася. І викладаємо гомілки і будемо їх смажити по 5 хвилин з кожного боку. До золотистої скоринки. На все про все піде 20 хвилин. 20 хвилин минуло. Але спеціями, маринадом, такий аромат. А які рум'яні шматочки м'яса. Ось так. Знімаємо сковорідку. В нас майже все готово для формування нашої першої страви. Повертаємо тісто, яке вже настоялося. Розкачуємо пласт діаметром 35 см, товщиною 1 см. Раді такого блюда я заморочусь, Надя, на природі. Раді такого блюда. Бомба! Для дачі це ідеально. Цим тістом будемо накривати казан. Немов кришкою. Наш казан на 5 літрів. Кінці тіста повинні виступати за наш казанок приблизно на 2-3 сантиметри, щоб ми могли заліпити. Це їстівна буде кришечка? Звичайно, вона буде їстівна з присмаком коньяку. Їстівна кришечка. Ну, Ігор, ти б це придумав. Їстівна кришечка. Слушай, ну, у мене вроді виходить, да? Супер. Мені здається, що... От диви, от мені диви. Мені здається, що ти вничку вдома готуєш. Диви. О, супер, ідеально. Молодець! Молодець! Молодці! Молодці! Викладаємо гомілки так, щоб тісточки не стирчали, бо вони протнуть тісто. Ось так. Сюди ж викладаємо моркву і перець чілі. Ой,
хоч весілля гуляю ага. там на природі. Надійко, діставай маринад. Витягуємо лимони ось так. І заливаємо його сюди. Я вам скажу, що це саме багате блюдо сьогоднішнього дня, да? Так, ну, перше місце. Цієї порції хватить на чоловік 10. Це точно. Діма, додому віддамо. Ось і тепер накриваємо кришечкою. А що це за надувне тісто? Воно має надутися? Будуть відділятися пари, і тісто саме надується. Це буде такий, як шарик, да? Так, слухай, так, зазвичай, коли такі пироги роблять, то отакий отвор. Роблять усередині, щоб пар виходив, а воно не надувалося. Правильно. Цікаво, посмотрите. Ми защепили тісто ось так. Відправляємо казан на решітку і готуємо страву 1,5 години. Отже, ми бачимо, що тісто наше надулося. Ми зробили маленький отвір для того, щоб тісто не лопнуло. І що ми тепер робимо? Що? Зразу даємо перше місце. Фламбе! Беремо черпак. Так. Наливаємо 5 столових ложок коньяку, нагріваємо на вугіллі, буквально хвилинку і робимо фламбе. Ой, я хлопці, що зараз буде, що буде? Надя, готова? Поїхали! 5, 4, 3, 2, 4, 1! 3, 2, 1! Запага! Фаєр-шоу було? Дай коньяку ще раз. Як цікаво! Читаємо спочатку. 5, 4, 3, 2, 1! 1! Я зараз зрозуміла, у чому тут секрет. І вугілля дає теж полум'я, і воно все отак от, уй, вдома так не зробиш. Все, ми це зробили для того, щоб кришка зафіксувалася. Ну що, знімаємо кришечку? Надя, ну там бурлітка шкварчить, смотри, смотри. Боже, запах, боже мій, я вже хочу скуштувати оце. Можна подавати, як лаваш подають до шашлику. Відриваємо кусочок тіста, ставимо одну гомілочку і смакуємо. Ох, ось страва! Боже, боже! Знаєш, скільки це в ресторані стоїть таке блюдо? Не уявляю. Там... Ой, боже, оця баранина. Ти вже спробувала? Та вона така м'яка, і різати не треба. Вона сама просто на волокна розпадається. З таким блюдом треба сфоткатися. Та, хлопці, смачного! Смачного! Це не баранина, це чудо, чудо! О, ніжнюсінька така. Ароматна, ніжна, м'яка. А овочі? Тануть у роті. Ця страва не перевершена. Не дивно, що вона на першому місці, Ігор? Ух! Ну, от кажеться, вроді би просте блюдо, да? Ну, на самом деле, яке воно вкусне, як його багато, і яке воно класне. І які насичені смаки завдяки букету спецій, маринаду, овочам і технології приготування. Звичайно, і запаху баранини навіть не відчувається. Не відчувається. Тільки м'ясо. Це справжнє свято. Така подача сразить моїх гостей на пару.